Раніше Максим Кузьменко вів новини на телебаченні. Взагалі, я за освітою інженер технолог. 10 років тому Макс купив ділянку в 30 кілометрах від столиці, виростив сад, посадив город і почав свою справу. Не тільки зручно, а ще й красиво, да, мені здається. Тепер у нього є свій цех, магазин, 20 працівників і безліч ідей для створення меблів та предметів дизайну. Насправді цю штуку може скласти будь-яка людина, в якої є руки, в якій ростуть плечей. Дача Бородача. You are welcome. Привіт, я Максим Кузьменко, це Дача Бородача і в ефірі. Привіт, я Максим Кузьменко, це Дача Бородача і в ефірі черговий випуск. Привіт, я Максим Кузьменко і це Дача Бородача. Спонсор показу компанія Woodville, український виробник меблів та декору. І я її власник. Да, прикольно. І я її власник. Кожного з нас вдома є якась річ, яка вже така віджила свій вік і потребує смітника. Але не поспішайте. Завжди таку штуку можна відновити і зробити, надихнути її нове життя. Ось як в цьому прикладі. Це була вже така досить побита досвідом табуреточка, і з нею ми сьогодні будемо робити нову, охайну і таку дещо лакшері кралю. Тож, по-перше, нам потрібно оновити всю цю поверхню, я її буду фарбувати. Для того, щоб фарба якісно лягла, потрібно зашкурити усі елементи нашої табуретки. Я вже дещо підготував для того, щоб не витрачати багато часу, але все одно ще додатково можна пройтися шкуркою. В будівельних гіпермаркетах продаються фарби спеціальні для відновлення меблів або для нанесення вже на раніше пофарбовані вироби. Таку фарбу я і взяв. Колір ви можете обрати будь-який, який вам знадобиться або вам підходить під інтер'єр. Я буду робити чорну табуретку із золотими ніжками. Фарбу можна наносити пензлем, валиком або просто поролоновою мочалкою. Краще, щоб фарба була густою, тому вона буде наноситися швидше і може бути достатньо і одного шару. Можна використати і фарби в аерозольній упаковці, але вони не стійкі в таких от меблях чи в якихось таких конструкціях, які піддаються впливу щоденному. Ця фарба може швидко злізти. Ось досить швидко вже одна грань табуретки у мене пофарбована. Є безліч технік фарбування, можна фарбувати однотонно, якось під старину, тобто після нанесення першого шару і після висихання його поверхню, пофарбовану поверхню можна зачистити наждачкою для того, щоб проявити попередні слої і буде такий ефект вінтажності, він називається шебі-шик. Тобто, коли під однією фарбою проступає інша фарба, яка контрастує між собою, наприклад, білий і чорний. Тобто зараз ми фарбуємо перший шар в чорний колір, потім наносимо більш світлу фарбу і після висихання знімаємо в деяких місцях цю білу фарбу. У нас проявляється попередній шар, в даному випадку чорний. Ми так робити не будемо, тому що ми робимо, як я вже казав, стильну кралю. Зараз ми побачимо, чому я так це називаю. Ну, не зараз, а хвилин за 10-15, коли ми закінчимо процес фарбування і оздоблення нашого вже віджившого свій вік стільця. Такий признак, коли фарба вже застигла або підсохла, вона становиться від такої глянцевої, як вона одразу після нанесення, вона становиться більш матовою. Тобто це вірний знак, то, що фарба вже починає підсихати. Ось в режимі нон-стоп ми пофарбували майже вже всю табуретку. Тут лишилося тільки декілька граней всередині. Тепер я знаю, скільки мої маляри витрачають часу на фарбування табуретки і скільки вони записують відомості. Звичайно, тут ми не достигаємо якоїсь якості, тому що я вам показую основні моменти, елементи, а вже скільки шарів наносити, це вже приймати рішення будете ви самі.
Ми нанесли фарбу на нашу основу від табуретки, і поки фарба буде висихати, ми займемося сидушкою. Щоб зробити сидушку, нам потрібен буде шматок фанери, або якщо у вас лишилася сидушка від старої табуретки, можна використати її. Потрібен буде поролон. І вже тут починається трохи відкраль. Я буду використовувати ось таке штучне хутро, тому зараз поки що відкладемо і зробимо, виріжемо формат під нашу табуретку для сидіння. Розмір сидіння, яке я маю вирізати, це 30 на 30 сантиметрів. Тож ми відмічаємо. Ну і нам потрібно тепер випіляти наш розмір. Як ви бачите, фанера не дуже любить, коли її ріжуть поперек волокон, тому тут лишаються такі заусенки, а наш повздовжній різ виявився більш акуратним. Все це зайве ми маємо зачистити наждачним папером. Не переймайтесь, що у нас тут така неохайна вийшла сторона. Це все буде закрито поролоном і тканиною. Тож, сидушка. У нас є основа під сидушку. Нам потрібен шматок поролону. Тож, в нас є вирізана сидушка із фанери, в нас є поролон для того, щоб сидіти було м'якше. Тепер нам потрібно вирізати поролон по формату сидушки. Для цього використовуємо або ножиці, або канцелярський ніж. Товщина поролону залежить від того, наскільки м'яко ви хочете сидіти. Зараз я взяв поролон товщиною 2 см. Можна взяти більше. Для того, щоб якісно обтягнути тканиною поролон, потрібно його під час того, як ми будемо пристрілювати, піджимати. Для того, щоб після того, як поролон розпрямиться, він натягнув тканину. Я відріжу все зайве від тканини. Прижимаємо поверхню і починаємо пристрілювати. Тут же без степлера не обійтись. Одного боку є. Куток загибається ось таким чином. Ви просто берете, закладаєте і повертаєте поворот. Можна розпочинати із прибивання тканини зсередини і йти по краям. Не жалійте скобок, тому що краще, коли тканина прилягає повністю і міцно тримається. І остання сторона, і сидіння буде готове. В разі використання штучного хутра у вас не виключені такі моменти, коли із крайків, там де ви підрізали тканину, будуть вилазити куски. Їх потрібно познімати, щоб вони потім не лишились на вашому одязі. У нас є таке сидіння. Тепер сидіння буде чекати основи. Поки ми займалися сидінням, основа в нас підсохла і вже готова для подальшої роботи. Як я казав, у нас буде краля із золотими ніжками. Зараз ми задекоруємо окрайки ніжок золотою фарбою. Для цього ми відмітимо малярною стрічкою наші
контури, по яким ми хочемо закрасити, зафарбувати. І ще дві ніжки і почнемо фарбувати. Якщо ви не довіряєте своїм очам, то краще вимірювати відстані рулеткою або лінійкою. Малярну стрічку потрібно міцно притиснути до ніжок, для того, щоб фарба не потрапила під неї. Тому що коли фарба потрапляє під малярну стрічку, виходить ще гірше, чим могло бути без стрічки. Так, у нас є. Прибираємо нашу стрічку, щоб вона не забруднилася. В цьому випадку можна використати аерозольну фарбу, або якщо аерозольної фарби нема, то можна взяти будь-яку фарбу під золото. Вона продається в маленьких баночках, коштує недорого і можна просто помазати пензликом. Ми пофарбували ніжки у золотий колір, підсушили трохи, щоб пришвидшити виробництво нашої табуретки. І зараз ми маємо зняти малярну стрічку. Навіть якщо ви трохи перестаралися золотою фарбою, завжди можна просто взяти і підмазати. Мабуть, улюблена справа усіх людей – шукати початок скотчу або ізоленту. Ну, ми з цим завданням справилися. Ножки у нас золоті. Основа табуретки, нашої лакшері табуретки, вже готова. Що нам лишилося зробити? Нам лишилося прикріпити сідушку. І у нас буде ось така козочка. Для того, щоб закріпити сідушку, нам краще її перевернути. Перевернути цю табуретку. Тобто ми кладемо сідушку, перегортаємо нашу табуретку, беремо меблеві куточки, можна пластикові, можна металеві, і прикріпляємо їх до основи наших ніжок і до фанери, яка у нас тепер стала сідушкою. Декілька обертів викруткою, і наша сідушка буде міцно триматися із ногами. Так, все, є. Ми отримали ось таку штуку із золотими ніжками. Чим не краля? Це саме те, що потрібно у холодну пору року. Я Максим Кузьменко, і це була Дача Бородача.